Військовослужбовець із Миколаєва Олександр розповідає, долучився до лав Збройних сил України за призовом навесні. На початку осені у зоні бойових дій отримав важке поранення. Тоді його врятували запорізькі хірурги. Нині приїхав продовжити лікування. Після поранення 1 вересня мене тут оперували. Все зробили на відміну, слава Богу. Дуже важке поранення. В більшості випадків це могло закінчити випадком летальним. Ми його прооперували, і зараз він у нас поступив на наступну операцію. Буквально 4 дні тому він перенес це вже другу операцію. Ви ж самі бачите, він активний, він ходить, встає. Тобто все в нього добре, але на нього чекає дуже складний етап реабілітації. Запорізький військовий госпіталь приймає поранених бійців із зони бойових дій після так званих стабілізаційних пунктів і надає їм медичну допомогу. Зокрема, у хірургічному відділенні протягом 10 місяців прооперовані понад 2000 військових, переважно з запорізького напрямку. Одне з головних правил роботи – уникнути ускладнень стану здоров'я бійців і повернути їх до повноцінного життя, каже завідувач відділення Юрій Міхеєв. Характер поранень дуже різний. Це і голова, це і шия, це і грудна клітка, живіт і кінцівки. Є деякі особливості, пов'язані з військовою хірургією. Саме те, що хворі у нас не затримуються, вони у нас знаходяться після оперативного втручання 2-3 доби, а потім йдуть на наступний етап евакуації в Дніпро, Київ і далі на Західну Україну. Майже всі лікарі хірургічного відділення з цивільної медицини. Комусь опанувати військову специфіку допоміг професійний досвід. Дехто закінчив навчання раніше, аби терміново стати пліч-опліч із колегами. Юрій Міхеєв працює за фахом 20 років. Але коли цьогоріч влітку мобілізувався і став військовим хірургом, розпочав нову сторінку свого життя. Зовсім інше враження, зовсім інший ритм життя. Велика кількість поранених, це робота майже 24/7, тобто без вихідних, без відпочинку майже, перше місце були, а потім вже так стали трохи повільніше. Олександр Жолодів називає цей рік часом випробування, що змінив життя його та тих, хто залишив цивільні професії і тепер цілодобово рятує життя та повертає здоров'я українським захисникам. Я працював в цивільній лікарні. Але в певний проміжок часу я зрозумів, що моє місце тут, в військовій медицині. Я закінчував військово-медичний факультет, і я відчув, що я повинен тут бути і допомагати нашим військовослужбовцям, офіцерам, які зараз в дуже складному становищі внаслідок цієї збройної агресії. Дуже тяжкий, дуже напружений рік, але ми тримаємося, робимо все заради перемоги. Ольга Ларіонова, Максим Савчук, Суспільне, новини Запоріжжя.